Україна, хор Ярослава виконує пісню «Червоні маки» музика Савицького. For their final selection, the Yaroslav singers will perform a folk song, The Red Poppy. Oh,
Bye.
голосом. Ми тепер співаємо дві пісні диригента такого хору Льону, називається, диригент Іван Свята. Жіночий хор. А вона така дуже гарна. Не знаю, чи ви коли знову дати нагоду її почути її, то ми і вирішили її заспівати сьогодні. Thank you.
тепер заспіваємо народну пісню «Щеглик поженився». Це зробив обробку Олександр Пашич. Ми якраз того року осені святкували 40-річчя його смерті у Вінніпегу. Це була частина нашого концерту. Стогни обробка Анатолія Алєвського. Ця пісня має для нашого хору особливий сентимент, бо, як ви, напевно, декілька знаєте, ми їхали в Україну аж двічі, і ми мали велику приємність і гордість разом цю пісню співати із хором імені Григорія Верьовки під диригентурою Анатолія Алєвського. Oh.
Андрій Кучеренко є диригент народного буковинського ансамблю в Чернівцях. Які тут присутні буковинці, це для вас буде дуже вільна пісня. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла